Весь світ театр, а люди в нім актори, казав колись Шекспір. І це дійсно так, адже кожен з нас у своєму житті грає свою певну роль. Проте зіграти роль інших вдається не всім. Відтворити почуття, переживання, емоції героя і передати усе це глядачам під силу лише тим, хто має до цього талант та покликання. Саме ці риси притаманні самодіяльним акторам муніципального народного аматорського театру «Легенда», який у неділю розпочав свій творчий сезон «Театральну весну 2011». Історія самодіяльного театру у Калуші вже досить солідна, адже 2 роки тому «Легенда» відсвяткувала своє 40-річчя. Першим керівником та режисером трупи була Раїса Груздєва. Сьогодні колектив очолює головний спеціаліст управління культури Калузької міської ради Леся Піцик. Завдяки таким театральним колективам, аматорським театральним колективам, завдяки професійним театральним колективам, класика житиме вічно на сцені. Мета і завдання нашого театру, народного театру «Легенда» – це збереження, пропаганда і розвиток нашої української класики та класики світового масштабу. Більше 40 років діє колектив театру «Легенда». Кожного року підтверджує своє звання народного. 2 роки вже отримав статус муніципального. Це величезна оцінка нашому театру. Театр є лауреатом всеукраїнського театрального мистецтва фестивалю, який проходить у місті Очакові Миколаївської області. 3 рази ми побували на цьому фестивалі, і вже 3-й раз ми привезли театральну Ніку. Ми привезли звання лауреата. І це все завдячуючи цьому аматору, який попри всі перепони, попри всі нагаразди, попри все те, що є у нього в житті, адже вони всі люди робочі, приходять на репетиції. Розпочати театральний сезон саме твором Івана Франка «Украдене щастя» калузькі театрали вирішили не випадково. Адже цьогоріч ми відзначатимемо 155-ті роковини з дня народження Каменяра. У головних ролях глядачі побачили досвідчених і добре знайомих акторів. Образ Миколи блискуче відтворив на сцені корифей самодіяльного театру Василь Федоришин. Роль Анни зіграла талановита викладач Калузького коледжу культури і мистецтв Ірина Хемич. Роль Михайла бездоганно втілив Олексій Дмитришин. Ще один ветеран самодіяльного театру «Легенда» Михайло Луцак чудово вжився в образ Війта. А директор 11-ї школи Іван Ляхович зіграв роль сусіда Олекси Бабича. І хоча сцену прикрашав мінімум декорацій, глядачеві все ж передалася справжня атмосфера українського села кінця 19 століття завдяки мові, жестам і майстерності виконання акторів. Коли ж сцену затягнула фінальна куліса, зала Палацу культури «Юність» вибухнула гучними оплесками. Було відчутно, що калушани цінують і поважають мистецтво театру, адже винуватцям свята – акторам-аматорам, а глядачі аплодували стоячи. Я думаю, що вдалося. По-перше, що глядач прийшов, майже повний зал, ми вдячні. А на слідуючого виставу чекаємо ще більше глядачів. І весна розпочалась вдало. Я думаю, що судити глядачу, тому що важко і грати, і судити, і, як кажуть, самих себе. Але появляться, мабуть, якісь замітки в газетах, от на телебачення. Люди будуть висловлювати свої думки, побажання, що хочуть вони побачити в дальнішому. І будемо шукати твори нові, втілювати їх в життя. По завершенні вистави відбулася церемонія відкриття театральної весни 2011. Привітати театралю з початком творчого сезону прийшли заступник міського голови Оксана Табачук, методист навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Надія Шпиркало, начальник міського управління культури Антоніна Попадюк та директор Палацу культури «Юність» Михайло Пробоєв. Колись хтось дуже справедливо сказав про драматургію і театр. Це елітарний вид мистецтва, який твориться аристократами таланту для аристократів духу. Воістину, власне театральне мистецтво, можливо, як жодне інше, здатне піднести над реальністю, зумовити щирі, непідробні емоційні переживання, пробудити найсвятіші пориви до любові, до добра, до милосердя. І сьогодні ми з вами всі стали свідками того, як у Калуші вдало стартувала театральна весна. Знаменитим є те, що її початок співпав із початком весни у природі. Тож, у житті кожного з нас
віднині неодмінно має додатись трохи світла і тепла. А я від влади міста Калуша, від міського голови Ігоря Степановича Насалика сьогодні хочу щиро привітати колектив театру «Легенда» із початком їхнього творчого звіту. І, вручивши такий прекрасний кошик із квітами, побажати їм творчої наснаги, повесняному свіжих ідей і обов'язково нових мистецьких здобутків. Отож, театральна весна у Калуші стартувала. Наступний свій доробок, п'єсу Олекси Коломійця «Фараони», театр «Легенда» презентуватиме глядачам 27 березня. 3 квітня калушани зможуть переглянути виставу «Тев'є Тевель» за творами Шолом Алейхіна. А завершить театральний сезон п'єса Михайла Старицького «За двома зайцями», прем'єра якої відбудеться 17 квітня.